Жіночий волейбольний клуб «Хімік» став 9-разовим чемпіоном України. Дівчата з міста Южне перемогли Луцьку-Волинь у заключному матчі фінального етапу. Господарки, поступившись у другій партії, надалі впевнено контролювали розвиток подій на майданчику і перемогли з рахунком 3-1. При цьому наставник Євген Ніколаєв задіяв усіх своїх підопічних. Отже, в активі волейболісток «Хіміка» 21 очко за підсумками другого етапу змагань. Срібні медалі після трирічної перерви завоювала запорізька «Орбіта», а у Волині – бронзові нагороди. У нас каждый матч чемпионский, поэтому говорить о том, что какая-то игра была особенная, нет. То есть для нас все игры были, что в чемпионате, что в финальной части. Все выходят, мы уже неоднократно говорили, играют против «Хімік», против чемпиона, поэтому неважно, как они будут играть по чемпионату, главное выиграть у «Хімік». Ну, слава богу, у нас пока 9 лет получалось отбиваться от этого явления. То есть, пока мы первые.